Квіти, дерева та кущі. У Дніпрі на території терцентру соціального обслуговування індустріального району висадили із сотню рослин. Садили їх жінки – соцпрацівниці, благодійниці та рада жінок-підприємців Дніпропетровщини. До акції «Зелена планета» долучилася і наша Галина Гусак. Самшит, кизильник, барбарис і жасмін. На 20 кущів тут нині побільшало. Бачите, це гарна земелька, якраз іде гарно. Буде біля соціального центру із півсотні нових квітів. Ми сьогодні посадили алею мальв. Вони розквітнуть, виростуть, люди будуть їми милуватися. І ми дуже радіємо, що ми можемо долучитися до такої акції. І сьогодні саме такий день, коли дощик нас все поліє, дуже гарно все виросте. Сьогодні карантин і не приходять сюди люди до центру, але двері відчиняться і наші кущі квітучі зустрінуть квітучим садом їх. Да, ми будемо дуже задоволені цьому. Помагайте, ми самі не справляємося. Давайте. Ми представляємо економіку, ми представляємо бізнес, який Дніпропетровська облдержадміністрація підтримує. І цей бізнес ми сьогодні спрямовуємо на те, щоб підтримувати соціальні проекти. Ми сьогодні тут представляємо регіональну раду підприємців, а саме жіночий комітет. Саме цим заходом на території соціального закладу ми хочемо привертати увагу підприємців до соціального підприємництва. Задля того, щоб ми разом розвивали нашу територію, нашу державу. Центр соціального обслуговування в індустріальному районі відвідують майже 300 літніх людей. Тут вони працюють із психологом, займаються рукоділлям, фізкультурою, скандинавською ходою. В теплу пору року люблять проводити час на території нашого закладу. І тому будуть ці дерева, кущі, квіти, які ми сьогодні висадили, вони будуть радувати наших підопічних. Загалом цієї весни у Дніпрі планують висадити 10 000 дерев та кущів. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».